вітаю. Це програма «Обличчя». У мене в гостях сьогодні одна з найвідоміших волонтерок країни, засновниця фонду «Люди, об'єднані Україною» Аліна Чубук. Аліна Чубук. До великої війни вона була успішним юристом, та зараз на цю справу часу майже не залишилось. Сьогодні вона волонтерка, засновниця фонду «Люди, об'єднані Україною». Колеги говорять, Аліна – людина, яка розучилася відчувати страх. Дівчина побувала в усіх гарячих точках країни. Після звільнення українських територій одразу вирушала в деокуповані міста. Одна з перших поїхала на південь під час великої повені, яку влаштували росіяни, підірвавши дамбу Каховської ГЕС. Аліна з командою допомагає військовим, цивільним, різним закладам та організаціям. Так, Аліна, давай почнемо з найсвіжішого. З Херсону. Ти повернулася щойно сьогодні вранці. Звідти що там? Возили гуманітарку? Що робили? Так, ми об'єдналися, величезна команда. Спочатку це було 17 автівок, це і буси, і фури, і дуже багато пікапів. У нас було 17 пікапів. Це «Люди, об'єднані Україною», IT-трупс, це «Краш.ua». Ми об'єдналися всі дружно і завезли як тільки сталося це лихо, ми повезли в Херсон дуже багато гуманітарної допомоги. Це були медицина, це були продукти харчування, це гігієни дуже багато, води просто дуже-дуже багато. Були повністю затарені човни, дуже багато човнів. Ага, це найважливіше. Це найважливіше зараз. Для того, щоб евакуювати людей. Але в кожне місце там потрібен свій човн. Десь це були надувні човни, десь алюмінієві човни під мотор. Десь мотор зовсім не можна, це з нуля або з мінуса, там, де хлопці, ці човни ми віддавали військовим, контррозвідці наші та ГУР ми віддавали човни з мотора, без моторів, щоб вони з нуля і з мінуса. А вони на веслах звідти забирають? А там неможливо на моторі, тому що не диви Боже, почують. Це ж та територія. Звідти забирають хлопці, наші герої, наші військові, звідти забирають людей тихесенько. Тобто вони аж відпливають на лівий вони берег? Вони відпливають на лівий берег. Олешки туди плавають тихесенько, але нас туди не взяли з собою в місію, тому що кажуть, ну, цивільним там не місце. Я їм говорю, та я в Донецькій області, я в Бахмуті була, чим ви мене здивуєте? Ні, дякуємо за човни. А ви хотіли поїхати туди? Так. Немає страху зовсім, да? Правду про вас говорять. Ну, чому немає страху? Ну, страх є у всіх. Але якщо це може хтось, значить це можемо ми. Везли і човни навмання, чи це було замовлення? Ви хлопцям там набрали, що потрібно і так далі? Чи просто розуміли, що туди треба і поїхали, сіли? Дивіться, спочатку ми везли навмання. Ми по дорозі вже з усіма скомунікували і вже розуміли, кому що потрібно, де потрібні які човни. Але по Херсону поїхала дуже велика кількість волонтерів. Ми, коли поїхали з цією місією з хлопцями, з командами, так, ми вирішили не в Херсоні роздавати гуманітарну допомогу, а є райони, які знаходяться найдальше. Туди волонтери не їздять, вони приїхали, зробили селфача, поставили відмітку, що вони тут були, показали хай, ну, зловили хайп і поїхали. Я не кажу, що ми не знімаємо, ми теж знімаємо, ми це зробимо для наших партнерів, які нам надають цю гуманітарну допомогу. Ми це робимо, ви бачили, ми завжди на позитиві. Але ми стараємося, що в Херсоні, що в Донецькій області, що в Луганській, ми їдемо туди, куди не їздять інші волонтери. Якісь віддалені села, да, ви поїхали? Так, от щоб попасти в Тячівський район, ми поїхали високе. Ми намотали круг близько 500 кілометрів. Ми їхали трьома автівками. Просто по області 500 кілометрів. З Миколаєва ми спочатку поїхали на Херсон, нас відправили. Поїхали однією дорогою. Приїжджаємо, все затоплено, вода, криша. Приїхали другою дорогою, нам сказали. Приїжджаємо, вода, криша, все. І ми ось так кружили, ми напевно, годин 6 кружили. А потім поїхали дорогою, яка ґрунтовка, просто ґрунтовка. Це травма дитячої психіки. Тобто ми їхали по бездоріжжю кілометрів, певно, 200
200-250, це було бездоріжжя, щоб доїхати до того села. Побили колеса, але ну, то таке. Але ми доставили туди гуманітарну допомогу. Це вже було принципово це було доїхати. Ну як це так? Ми, блін, намотали круги і не доїхати, не довезти. Це, ну, це біда би була. І що там люди розповідали? Ми розуміємо, що в Херсоні дуже багато рятувальників працює, дуже багато волонтерів. А що там в цих селах? В цих селах. Ми спілкувалися з головою їхньої селищної ради. Як ви, говорю, ну, спитаю в неї, як ви, ну, на це зреагували, коли зірвалась дамба? Вони, я не зрозуміла спочатку. Ми почули шум. Шум, просто шум. І ми думали, це наші хлопці вже їдуть, везуть багато техніки. Коли, ну, то есть я аж зраділа. А потім забігають військові і кажуть, швидесенько збирайтесь, швидесенько будемо вас отсюди евакуювати. Угу. Тому що це зірвали дамбу. Ну, тобто, звісно, не залишили ці села, там був порятунок, були військові, хлопці, наші хлопці. Військові вперше, так, це найближче село до дамби. І це найбільш підтоплені райони. Це дуже круто, тому що ми розуміємо, яка доля спіткала людей, які на лівому березі залишилися, це, на жаль, під контролем росіян. Ми розуміємо, це що боляче. Там нікому ніхто не потрібен. І ще ті, хто на лівому березі, це дуже боляче. Росіяни їх не відпускають сюди, звісно, і туди не пускають, якщо в них немає російського паспорту. Це кошмар. Це зі слів очевидців, да? Це зі слів людей, які там знаходяться, і зі слів тих, кого тихесенько евакуювали з Олешків. Біда. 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 Звісно, можемо радіти, що потроху вода відходить по кілька сантиметрів на день. І будемо сподіватися, що скоро ми вже будемо просто займатися відновленням тих будинків, що підтопило. Херсон – це найсвіжіша ваша поїздка, але ви, мені здається, в Києві дуже рідко буваєте. Якщо подивитися стрічку там Фейсбуку, то це Донеччина, це і там Харківщина, де окуповані, да, якісь міста були. І ви завжди їздите майже на нуль. Так. Чому так? Чому не можна приїхати там в Краматорськ, да, і там віддати гуманітарку, а далі вона поїде по людям? Ні, ми, у нас вся команда, ми всі фанатики. Я можу зробити відступ. Я до початку війни, я ніколи не думала, що я такий патріот. Я вам клянусь. Я займалася юриспруденцією, мені казалось, що все, найперше, що є, це гарні туфлі, Бенджамін Франклін, вибачте за це, але і я на першому місці, а зараз от я і абсолютно уся команда, такі ж кризануті волонтери. Хтось відсіюється, хтось приходить, але ми відвозимо гуманітарку не туди, куди можна довести її віддати, да? А хочеться віддати туди, де її нема, де її мало, де вона потрібна. Це Лиман, це Ямпіль. Ямпіль, ну, я не знаю, можна таке казати в телебаченні або ні. Там люди не бідні. Це, там вони нищі. От нічого про це не можна сказати. Там, коли приїжджаєш, ти бачиш тих дітей, які серед зими в кроксах. У нас волонтер знімав з себе обув і віддавав хлопчику. Просто зняв і віддав хлопцю обув, взуття своє. Тобто діти ходять грязні, в них нема, вони не отримують освіту, зовсім не отримують. І зараз це в нас теж одне з найголовніших питань, це по Донецькій області. Для нас це дуже важливо зробити так, щоб діти отримували хоч якусь освіту. Ми будемо робити з мером Лимана, дуже, кстати, крутий чувак, він дуже багато, ну, робить для Лимана, і ми прийшли з пропозицією, і вони кажуть, що це дуже цікаво, хоча б 10 як стабілізаційних пунктів шкіл зробити. Тобто це буде як ноутбук, так як, ну, на всіх ноутбуків не хватить, ноутбук, дошка інтерактивна, це буде проєктор, і як ми з вами навчалися, ми непогано навчалися, я думаю, непогано. Зошити, ручка, карандашик, лінійка. Так же саме, це буде хоч яке, і обов'язково Starlink, і це. Тобто все для того, мінімальний набор, щоб діти могли отримувати освіту. От ми дуже хочемо зробити цей проєкт, це буде мега круто, щоб
діточки могли навчатися. Так, дійсно, ви дуже часто їздите в Ямпіль, про нього заговорили. А, і що туди возите? Окрім взуття, так, які віддають ваші волонтери свої, це не лише ж, мабуть, продукти. Що там потрібно людям? Останнє, що ми туди привезли, це Starlink. Там залишилася одна вчителька, не було класів, і вона навчає у себе в сараї діточок. І ми хочемо їй зробити клас. Ми привезли Starlink, ми привезли багато одягу, це віддали мої друзі, наші партнери з Німеччини, новий одяг, стоковий, але новий. І ми там затарили повністю Ямпіль. Їжа – то таке все. А їм потрібна гігієна, їм дуже потрібна гігієна. Насправді їм тільки ось тільки місяць, як дали світло. До цього вони з початку окупації були без води, без світла. І Ямпіль, він повністю замінований був по колу, він як в колі був. Тобто і повністю замінований. І Ямпіль зараз це 2 кілометри до активної зони бойових дій. І ми коли приїжджаємо... Там продовжують жити люди все одно. Продовжують. Не хочуть з вами виїжджати кудись на безпечну не територію. Не хочуть. Тобто, там... А які аргументи? Ну там дійсно 2 кілометри. Майже немає уцілілих будинків. Нема взагалі. Там була, я знаю, прекрасна ферма до цього, все там понищило. Там нема чого робити, нема де заробити грошей, щоб жити. Чого там сидіти? Люди живуть на гуманітарній допомозі. І... Так вона і тут буде. Я розумію. На них тут вже... Хочете чесно? Якщо чесно. Київ до кінця не розуміє. Київ, Західна Україна, ті, хто не були там, ми не розуміємо, що таке війна і що таке може бути. І коли вони приїжджають, люди з дітьми, на них дивляться. Спочатку так, це співчуття, бла-бла-бла. Ну, не можна казати, Київ все ж таки пережив перші тижні. Ті, хто це бачили, ті, хто не поїхали, вони розуміють, що це біда. Угу. А ті, хто поїхали, зараз повернулися, це продовження тусня по клубам, все-все-все. Я нікого не засуджую, я сама можу сходити відпочити, я сама можу піти в кафе поїсти. Тобто я не засуджую, але там інше життя зовсім. І ті, хто цього не бачили, вони цього не зрозуміють. Ну, вони цього зовсім не зрозуміють. І ті люди не хочуть сюди їхати, тому що вони вважають, що вони тут зовсім втратять себе. Хоча їх там і не було. Там я вам скажу більше, коли я приїжджала в Терець, в Торське, угу. По-торськи, там сім'я з двоє діточок і жінка сама живе. Молода жінка і двоє маленьких діточок. Я говорю, я вам пропоную, ви не хочете в Україну, давайте я вам запропоную Сполучені Штати Америки. В нас є там друзі, які віддають вам будинок повністю. Вам сплачують курси, вам сплачується, ми вам даємо нове життя. Тобто повністю все. Рускоязична сім'я, україноязична сім'я. Вас ніхто не трогає, вас ніхто не чіпає. Ви живете, ви получаєте дотації, ваші діти йдуть в школу. І мають майбутнє. Мають майбутнє. Знаєте, що мені відповіли? А корову куди я діну? Я чуть не рухнула. Я говорю, вам, от у вас нове життя. Говорить, ми корову не залишимо. Тобто є таке. А ще дуже багато пропаганди, що Донецька область і Луганська, і Херсон. Ви вмикали радіо у Херсоні? Ні. Ви багато втратили. Ви впадете зі стула. Радіо російське. Через кожну пісню пропаганда Російської Федерації. Вступайте до лав російської армії. Ну це просто там є хвилі російського хвилі радіо. Хвилі російські, які йдуть по всьому Херсону. Як ми це, я не розумію, як це може бути, чому ми їх не глушимо. Тобто там пропаганда, причому така пропаганда Савдепі. Махрова. Ну там, знаєте, вступайте, кожен патріот, ми єдиний народ. Я не знаю, мені хотілося в машині торпеду розбити. Ну, ми сміялися, ми їхали з водієм на бусі, ми були в шоці. І по всьому Херсону до Миколаєва. Не лише б'ють по психіці тим, що постійно ведуть обстріли, але й ось таким чином впливають на людей. На жаль,
На жаль, ну, чому на людей можна впливати? Потрібно більше давати інформації нашої, і потрібно обов'язково освіта. Підліткам, дітям потрібна освіта, тому що вони усі, особливо Донецька і Луганська, вони в вакуумі. Вони в повному вакуумі. Вони спілкуються або з нашими військовими, або те, що вони бачили, все. Ну, дійсно, тобто тому що вони, немає нормального інтернету. Немає нічого. От ми в Ямпіль завезли перший інтернет. Старлінки, да? Ви привезли? Так. Ну, хоча б діти мають щоб змогу вчитися. Щоб дітям було навчання. Ви розповідаєте дуже багато. Так, і гуманітарка, і старлінки, ліжка, і все. Медицина на 3 мільйони, ви сказали, машини. Де брати на все це гроші? Це ж величезні гроші, це... ваш фонд, люди об'єднані Україною. Звідки дотації? Це донати? Нема донатів, не отримуємо зовсім. Ага. Це друзі. На 3 мільйони медицини, ми завезли медицини на 3 мільйони доларів. Це ми завезли через американських друзів, через американських партнерів, волонтер. Це ви просто їх знайшли по знайомим? Ні, по... це зовсім не так було. Ця медицина трохи не пішла не туди, куди потрібно. Ця медицина призначалась іншому фонду, але вона зависла в Польщі на таможні, тому що було щось не так. Щось не так. І ми заново переробляли з юридичної сторони грамотно документи усі, щоб ми могли законним способом її ввести в Україну. Нашого американського партнера Джонатан, він лобіст в Сенаті Сполучених Штатів Америки, він військовий. З Іраку. Він пережив ПТСР і він хоче тут зробити з нами клініки по реабілітації. Це дуже потрібно нашій державі. І це будуть клініки. І він дзвонив туди, в Штати, і поручався за нас, що нам можна віддати цю медицину, що ми переробимо грамотно, правильно ці усі документи, щоб це можна було завести в Україну. Ну, легше працюється, да, коли ти юрист, коли ти знаєш, як це легше все оформити. Легше працюється, да? Коли ти знаєш, як правильно, як законно це зробити, звісно. Про міжнародних партнерів, окрім американців, якого ви згадали, ви меморандум з ним, да, підписували? Чи один з меморандумів, один. Це з ним. А їх багато. Так. Ви нещодавно з Македонії, да, зокрема, повернулися. Так. Про що там домовлялися? Про що в Македонії домовлялись про поставки, про гуманітарку, продукти харчування. Найбільший завод в Македонії по консервам. Це МІК. Це... теж наші друзі. Очолює цей завод бивший консул Македонії в Україні. Дуже вільно спілкується нашою мовою, помогою. Зараз ми ведемо переговори, і це буде дуже круто, якщо ми це завеземо в країну. Я коштувала це смачно. Тобто ви один з унікальних фондів, який не працює на донатах, а який просто веде перемовини і домовляється про безкоштовні поставки. Так, ну... нам дуже хочеться донати, але ну як хочеться, нам не хочеться донати, нам вони потрібні, але нам не дають, тому що думають, що ми багаті. А ми просто ну, как би, маємо в смак, ми маємо, знаємо, як кудись попросити так, щоб без грошей. Але гроші потрібні. Дуже, знаєте, що багато займає? Щоб на паливо. На паливо. Щоб довести. Нам навіть дають гуманітарну допомогу, але її треба привезти. Привезти фуру з Франції – це 3000 євро, кожна фура. Привезти кожен контейнер зі Сполучених Штатів – це до Польщі тільки сідає космос денег. А з Польщі в Україну завести, то есть кожен контейнер садиться близько 8000 євро. От, ну, там, це з розтаможкою, зі всім. Тому це немаленькі кошти, і все, що заробляється на юриспруденції, або на партнери, мої друзі, там хтось десь заробляє, всі в партнери фонду, кожен кладе свій шматок сюди на... Фонд ви з друзями організували, да, ваш так, волонтерський? Ну, так, так. Це просто ви на початку війни вирішили, потрібно всі фанатики зібрати? Да, да. Ну, вони хтось мінялися. Залишилися такий крутий костяк, і мене таких, які треба.
показали отак, це трохи... Нам часто кажуть так. Ну, до речі, да. Подивитися на ваші відео, ви не стандартні волонтери. Ні. Ну, якось звикли, що якісь серйозні звіти волонтери дають, якісь серйозні збори, звернення. У вас відео, там, і танці є, і посмішки так. Якісь, і так далі. Ну, чому так? Ви не думаєте, що вас там, наприклад, люди деякі там, не будуть сприймати серйозно, як волонтери? Пусть не сприймають. Ми ж не для них. Ми для хлопців наших, ми для наших героїв. Ми для тих, хто знаходиться під активною зоною бойових дій та в активній зоні бойових дій. А їм біди і так вистачає. Ми коли приїжджаємо, або коли ми дуже багато ще допомагаємо в лікарнях, дуже багато. Ну, нас знають всі хлопці, багато ампутованих. Це, як я хотіла сказати, клієнтів, але це не робота, це я вже з юриспруденцією трохи спутала. Багато ампутованих хлопців або хлопців з пораненнями, вони стали просто мені класними друзями і друзями нашої всієї команди. Люди об'єднані Україною. І без рук, без ніг хлопці приїжджають до нас допомагати. Говорять, нам там скучно, ми їдемо до вас. Все. Тобто вони вже на війну не можуть йти, але вони не можуть знайти себе. А наша задача показати їм, що вони потрібні. Дві, жодного дня без добрих справ. Так ми і проводимо кожен день. У нас немає з першого дня війни. Жодного дня не було, щоб ми комусь не оказали допомоги. Угу. Жодного дня не було. І окрім цивільних, це і військові, які я розумію. Тобто ви зараз сказали, що ви на фронт їздите до них також? Так. Просто на нуль, до хлопців спілкуватися, щось їм привозити? Звісно. Ви ще й возите амуніцію якусь? Звісно. Звісно. І амуніцію, і автівки, і дрони, і все-все-все, що можливо. А в нас на першій черзі це наші герої. В першу чергу. По-друге, це наші діти. Нехай всі вибачать, але якщо ми не допоможемо нашим героям перемогти, то у наших діточок не буде майбутнього. В першу чергу ми допомагаємо. Це військові на нулі. Це першочергове. Всі їхні потреби. Паралельно, другочергове – це діти. Потім інваліди і пенсіонери, які знаходяться під активною зоною бойових дій. Це ще до того питання, чому вони не виїжджають. В Ямполі дуже багато інвалідів і пенсіонерів. Це ті люди, котрим нікуди їхати. І вони вже, знаєте, якщо старі люди, літні люди, вони чіпляються за своє місце мешкання. Я думаю, ви це багато чули, коли десь брали інтерв'ю. Тут мій дом, як буде, так і буде. Угу. Тобто вони вже вросли там корінням. І якщо їх вирвати звідти, то вони можуть померти раніше, ніж, не доведи Боже, якась трагедія. Тому що в них душевно це буде. Дуже багато ви Азову приділяєте уваги, це можна подивитися на, в соцмережах, дуже багато фотографій з бійцями саме Азову, робили для них і концерти, дуже, до речі, зворушливо, я бачив відео, коли одного з ваших концертів, який фонд влаштовував, коли хлопці ампутовані танцюють. Це не Азов. Азов танцюють, це не Азов, це поранені з-під Бахмута танцювали. А для Азову ми робили концерти, так. Третя штурмова, ми з хлопцями привезли автівку. Це з недавнього. Коли вони полонені перші повернулися, ми їх зустрічали, ми робили з Андрюхою Джуджулою, з іншими волонтерами, з дуже крутезними співаками, зробили їм концерт і з барберами, там їх постригли, підняли їм настрій. Після цього концерту ми зробили їм вилазку на природу, на рибалку, там було взагалі зовсім круто. А потім, дуже багато волонтерів займаються Азовом, а ми почали займатися Бахмутом, Бахмутським напрямком. І хлопцями, які там поранені, теж для них робити не тільки концерти. Я бачив фотографію, де ви якийсь імпровізований костюм Снігуроньки, здається, да? На вас був це на Новий рік? Це на Новий рік, так. Я перед тим, як святкувати Новий рік з командою, ми святкували загородний будинок, це я окремо розкажу про це, там, де зараз ми реабілітуємо наших військових. Перед цим ми з моїм замом поїхали в лікарню. Ми купили ялинки маленькі.
з бахіл і з цього наплели мені косу. І ми поїхали поздравляти хлопців, які без рук, без ніг, які а також які мають поранення. Там хлопці лежали у лікарнях з марта місяця. Він тільки почав зараз ходити, один з них. Ми на зв'язку з ними, ми дружимо. Ось. І там білоруси наші лежали в лікарні. От там на фото, як ви бачили, там один з хлопців – це білорус. З полку Каліновського. Це, як Азов, тільки білоруси. І вони так, воюють так, за нас. Це ці батальйони, які воюють за Україну. Так. І ми прийшли, ми їм нарядили йолку, ми їм нарядили ялинку, привезли торт, дитяче шампанське безалкогольне. Все, як треба. І ми з ними відпразнували Новий рік. А потім поїхали вже відмічати команди. Ми якраз за два дні до Нового року приїхали з Донецької області, практично з нуля. Ви сказали, що святкували Новий рік за міському будинку, а зараз перетворили його на реп-центр. Власник цього заміського будинку, там будинок, там чани, баня, озеро для рибалки і апітерапія. Апітерапія – це бджілки. І на яких сплять. Тобто ти спиш на вуликах, тебе вирубає одразу. І для тих хлопців, які... А це не страшно? Це... Ну, вирубає, звісно, воно гудить так собі, круть. Як білий шум. Це круть. Це кайф, тебе ніхто не вкусить. Але я ніколи не думала, що це настільки крута реабілітаційна процедура. От хлопців дуже багато повертається з пораненнями, вони з ПТСР. Тобто вони травмовані не фізично, а морально вбиті повністю. І реабілітувати їх дуже потрібно, тому що вони маленький шуб, вони падають на піл, вони можуть спати. Ну, наслідки дуже неприємні. Ось. І ця апітерапія хлопців вирубає. Вони прокидаються, вони все, вони кайфують просто. Тобто, класно, це ми якийсь даємо новий вид реабілітації. Так, це ми робимо з Кирилом Ковалем, це наш вообще зовсім мега-крута людина. Вона просто днює, ночує в 8-й лікарні. Всі хлопці, він для, як батько, як мати для всіх хлопців військових. Там просто для всіх поранених, вони всі його знають. Кирил Коваль, всі знають, хто такий Кирил Коваль. І ми з ним вивозимо на 33 задоволення хлопців. Ми там їх реабілітуємо кожен раз. Звісно, скупляємо шашлики, все як положено, без спиртного. Але все, що ви можете робити, все, що хочете там на природі. Да? Тобто кайфуйте. Беріть, у вас сім'я, беріть сім'ю. Кому можна, вчан. Кому не можна, бери вудочку, дуй, лови рибу на уху. Тобто всі приділи, всі кайфують. І кожен раз ми міняємо хлопців, щоб ну, вони отримали моральне задоволення. А ви допомагаєте не тільки пораненим хлопцям, а й шпиталям, так? Де вони лежать. Бачили, автівку подарували якусь нещодавно. Це відремонтований Land Rover відправили до військового госпіталю. До військового, щоб вони могли транспортувати все, що потрібно. Так, щоб вони возили. Угу. І ту медицину, яку ви завезли, ви ж також даєте обов'язково. У нас дуже багато медицини і дуже багато волонтерів зараз її сортують. Наше завдання як можна швидше це все розсортувати і віддати, щоб вона рятувала життя. Шпиталі усі по Україні, хто має в цьому потребу, вони нам дають запити. Якщо у нас це є, ми одразу ж це все збираємо. У нас мобільна команда, яка швидко працює, якщо в нас щось є, ми відправляємо. Але, крім шпиталів, є ще стабілізаційні пункти. Стабілізаційний пункт, ви знаєте, де це, да? Угу. Це на ну, ближніх на територіях, і це там картинка гораздо набагато гірша, ніж в лікарнях. І наше завдання теж забезпечити їх. Ну там дуже важливо, щоб саме вони були забезпечені, тому що вони одразу рятують життя, там з поля бою везуть туди одразу пораненого. Так, так. Ще один проєкт про красу. Попри все, так він називається. Так. Ви для жінок,
які евакуювалися з Маріуполя, його робили. Я побачив, я як дізнався, я побачив в Фейсбуці, де ти миєш голову, чорбуєш голову якійсь жінці, так? Є таке відео. Що це за проєкт? Фарбуємо голову. Це ми з перукарями, з косметологами, з візажистами. Це ми, то що ви бачили відео, під Бучі, в Бородянці, є польське містечко, Польща зробила. Маленьке містечко, яке зроблено... модульні будиночки. Модульні будиночки, так. І там живуть прості люди, до яких мало хто приїжджає. І ми туди беремо команду і виїжджаємо, фарбуємо їх, манікюри, педикюри. Все, щоб було просто в повному фарбуванні. Ми даруємо їм посмішки, щоб вони почували себе жінками. Також, попри все, цей проєкт ми зробили для організації «Я Маріуполь». Це велика потужна організація, в якій дуже багато людей, які покинули Маріуполь і зараз намагаються себе знайти в Києві або в інших містах. Ось. І це проєкт краси, попри все. Тобто ми теж фарбуємо, ми робимо їм фотосесії. Тобто ми спочатку робимо їм повний фул, щоб вони бачили, як вони можуть виглядати, якщо вони не звісять свої руки, а будуть продовжувати своє життя далі. Життя не закінчується, це всього лише будівля. Це стіни. Головне ось тут. Ось так. І якщо ми тут і тут будемо розуміти, що ми можемо ще це нажити, або що буде щось краще, Господь нам ніколи не дає того, що ми не можемо пережити. І якщо вони це зрозуміють, побачать себе з іншої сторони, якби ви це бачили їх до і після, вони вже посміхаються, вони вже самі собі селфачі, вони, а сфоткай мене так. І вони починають працювати навіть з камерою. Тобто, коли там 3-4-5 професійних фотографів, да? Тобто їм, то вони сидять от такі всі, да? А потім, коли вже... добавили якийсь рис, і вони вже опа, і пішли, так? Вона вже працює з камерою, вона вже хоче виглядати гарно, вона вже хоче виглядати гарно і далі. Тобто вже потім мені пишуть, Аліна, там дівчата пишуть, їй одні дівчини з проєкту «Я Маріуполь», їй дуже пошкодило сильно обличчя, дуже пошкодило. І в неї на нервах випало волосся і практично нема. І от вони дзвонять і говорять, а можемо зробити там, наростити волосся, можемо то? Я кажу, звісно, можемо, тому що це, ми її підіймаємо самооцінку, щоб вона зрозуміла. Звісно, що краса в нас усіх всередині, але якщо вона бачить себе, їй подобається, вона почуває себе впевнено, і це круто. Це дуже круто. А коли жінки впевнені, вони підбадьорюють своїх чоловіків, які воюють, вони буркотять на них. Вони вже по-іншому з чоловіками, вже і сонечко, і зайка, і все. А коли вона сама собі не подобається, вже починається бу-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 бу. І от це хлопцям плешика проїдати. Їм потрібно воювати і відвоювати нашу Україну від орків, а не від слюні соплі жінок. Так що все, як це? Все пов'язано. Як ефект бабочки, ефект метелька, ефект метелика. Все зв'язано між собою. Проєкт краси, допомога військовим, цивільним, поїздки на нуль, поїздки там, де щось трапляється. Аліна, ти спиш взагалі колись? Таке питання. Просто я сижу, аналізую, коли людина може це встигати, ще й щось робити за своєю професією. Ти щось робиш? Хоч іноді, в мене так, команда трохи юристів є. Я на телефоні. По юриспруденції зараз, звісно, дуже мало клієнтів, тому в Україні залишилось. Я працювала з арабськими країнами, звідки заробляли. Зараз один з партнерів мій, Іхаб Хатіб, це араб теж. І я працювала з ними по бізнесу. А зараз бізнесу такого нема, тому що всі клієнти виїхали за кордон, тому що вони бояться війни. Є декілька клієнтів, які постійні, це є закордонні клієнти, яким ми допомагаємо, і на них, в принципі, виживаємо. А спати
До речі, я не употребляю, не вживаю ні алкоголь, ні які-небудь препарати зовсім. Я навіть заспокійливе не вживаю. Ось, і сплю по декілька годин, але мені дуже-дуже повезло з командою. От ми з роботи виходимо 10, 11, 12. Тобто, якщо хтось дивиться там мій інста або Фейсбук в сторісах, на одному телефоні 11 вечора, а ми тільки виходимо командою з роботи. Тобто 12, ми можемо грузити, розгружати там. І якби я одна була, ніколи би не справилась. Яка б я крута не була, і як би я не хотіла допомогти, це все, що робиться, це усі ми. От кожен там, хтось принесе ліжка, хтось приніс там поїсти, хтось готує їсти, хтось перебирає медицину. І за що, знаєте, як мурахи в муравейнику. От кожен робить свою справу, і за що цього воно, певно, так вдається. Тобто навіть я можу сказати, ніколи не прописувався бізнес-план ніякий, нічого. От як-то вони самі всі знайшлись, люди, да? І всі такі, я ще хочу підкреслити, кризнуті, кожен робить своє. Вони теж адреналінові такі. Адреналінові наркомани. Так. І наркомани емоції. Так. Як я говорю, вітаю, мене звати Аліна, і я наркоман. Я наркоман на емоціях інших людей. От якщо вам в кайф, от я від цього кайфую. От я, якщо роблю добрі справи, і я бачу, що людина посміхається, тому ми на Нелі постійно посміхаємось. Да, щоб... От я від цього заряджаюсь. І гаряча ванна. Обов'язково умова. Так, сьогодні зарядили. Зарядили себе, так, тому що ви зарядили наших глядачів. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. І отакі люди, які встигають все, і все встигають не для того, щоб собі щось зробити побільше, а для того, щоб допомогти іншим, причому всім, і лікарям, дітям, цивільним, жінкам, евакуйованим з Маріуполя, нашим військовим. Ось це дійсно говорить про те, що ми скоро переможемо. Ми скоро переможемо. Дякую, ми обов'язково переможемо, у нас нема інших варіантів. Блін, я зараз буду плакати, вибачте мене, будь ласка. Ось, якщо усі волонтери будуть робити правильно, якщо вони не будуть в першу чергу думати про себе, не будуть закопувати ту волонтерку, яка приходить до нас у себе десь в гаражах, а будуть розподіляти її не по своїм, а саме туди, куди вона, пробачте, більш за все потрібна. Добре, все добре. Якщо це буде так, якщо наші війська будуть відчувати нашу підтримку і далі, то я думаю, ми дуже швидко вибачте. Звініть. Аліна, ми вам дуже дякуємо. Аліна Чубук, засновниця фонду так, «Люди об'єднані Україною». Аліна, я вас хочу обійняти. Вам дуже дякуємо. Аліна Чубук, засновниця фонду «Люди об'єднані Україною», була сьогодні героїнею програми «Обличчя». Марафон триває.